Що не так з історіями успіху? Чому не варто довіряти їм та їхнім авторам? І я зараз навіть не про те, що величезна частка мотиваційного та бізнес-контенту це усього лише намагання продати вам свою консультацію чи курс. Сьогодні я хотів би сконцентруватися на логічних помилках, які супроводжують як фігурантів цих історій, так і їхніх споживачів. Зауважу, що формат подачі історій успіху не важливий. Це може бути книга, документальний фільм, відеоблог або що. І, до речі, привіт, і почнімо розбиратися. Перша логічна хиба, яку варто згадати в контексті історії успіху, це чи не найпопулярніше когнітивне викривлення, упередження вишивання або ж систематична помилка вцілілого. Суть хиби в тому, що ми часто концентруємось лише на тій частині інформації, яка до нас потрапила, і забуваємо про масив даних, які не вціліли. Класичним прикладом цього є історія про аналіз пошкоджень літаків під час Другої світової, для того, щоб знати, які частини треба додатково захистити. Першим припущенням було покрити бронею найбільш пошкоджені ділянки, але математик Абрагам Вальт дійшов до висновку, що в аналізі відсутні дані про пошкодження літаків, які не повернулися. Тому варто звернути увагу на ті частини, які у вцілілих літаків були не пошкодженими, адже потрапляння туди найімовірніше призводило до падіння літака. Іншим класичним прикладом упередження виживання є думка про те, що дельфіни рятують людей від утоплення і навіть від акул. Такі історії дійсно траплялися, але справедливо оцінити успішність рятувальних операцій у виконанні дельфінів заважає відсутність історії людей, яких дельфіни проігнорували або яким навіть завадили врятуватися. Зауважу, що навколо цієї історії з дельфінами більше емоцій та упереджень, ніж фактичних даних, тому я загалом би радив доволі скептично ставитися до цієї. Цієї теми Багато людей чули про помилку вцілілого та ці приклади, але мало хто замислювався, що історії успіху це така ж демонстрація цієї хиби. Читаючи такі історії, не варто забувати, що була купа людей, які докладали ті ж зусилля, робили те саме, можливо, навіть були більш наполегливими чи талановитими, але успіху не досягли. І їхні історії, історії провалів в більшості відомими не стають. Так існують книжки, де описані і невдачі, але балансу немає. Історії успіху, куди більше. Більше і вони більш поширені. Відповідно, інформація однобока, а отже, її цінність зменшується. Втім, не всі погодяться з цією моєю тезою. Якщо запитати в людини про причини її власного успіху і про причини успіху інших, то можна дізнатися про ще декілька логічних хиб. До речі, когнітивні викривлення, логічні хиби та упередження також можна називати біасами. Це допоможе мені уникнути тавтології. І знаєте що? Хочу розіграти книгу, яка допоможе розібратися з біасами, зрозуміти науковий метод, проблему псевдонауки і стати на крок ближчим до наукового скептицизму. Це книга «Путівник усесвітом для скептиків, яку, до речі, українською переклали Остап Українець та Катерина Дудка з каналу Твоя підпільна гуманітарка. Умови традиційні: бути підписаним на канал, вподобати відео та написати будь-який коментар. Тож ви запитали в людини про причини її успіху. Дуже ймовірно, людина скаже, що вона доклала усіх зусиль, сумлінно працювала, має відповідні знання, навички, таланти та заслуговує на свій успіх. Але в оцінці успіху іншої людини майже неминуче в тій чи іншій формі фігуруватиме за йому чи їй пощастило. Не відкидаючи повністю зусиль інших, роль везіння в інших перебільшується, в той же час в оцінці власного успіху часто применшується. Я здав екзамен, бо розумний і вивчив одногрупник, бо йому пощастило з білетом. Я не кажу, що не може статися саме так. Я кажу, що існує тенденція до такої оцінки, навіть коли вона не є обґрунтованою. Ба більше власні невдачі ми схильні пояснювати впливом ззовні збігом обставин від нас незалежними, а невдачі інших, їхніми свідомими неправильними рішеннями, недостатньою якістю певних характеристик особистості і так далі. Це прояв фундаментальної помилки АТ. Rebucii Якщо ваші сусіди галасують посеред ночі, то це через те, що вони не виховані, не думають про інших і взагалі неадекватні. Але якщо ви почнете кричати посеред ночі, ви маєте на це причину. Улюблена команда забила гол, курс біткоїна змінився так, що ви тепер мільйонер або що. Якщо ви побачите негарно вдягнену людину, то скоріше припускатимете, що в неї просто немає відчуття стилю. Але якщо вам швидко треба буде вибігти в магазин і ви нап'ялите на себе те, що першим випаде з шафи, то звинувачення. У відсутності смаку ви вважатимете повністю необґрунтованим. Тобто, загалом тенденція така: коли у мене все добре, це моя заслуга. Коли погано, винні зовнішні чинники. А в оцінці інших людей, навпаки, їхній успіх це фортуна, їм просто пощастило, але їхні провали це повністю їхня провина. Знаючи про це упередження, цінність історій успіху втрачається ще більше, адже люди схильні неадекватно оцінювати причини свого успіху. До речі, якщо хочете дізнатися більше. Ше про реальну роль банальної удачі в нашому житті, то раджу відео про це українською на каналі Пітятко та англійською на каналі Veritasium. Посилання є в описі. А зараз трохи корисної інформації не по темі. Я придбав електрогриль і дуже задоволений цим пристроєм. Реально купа кейсів використання, дуже зручно. А можливість підсмажити щось без додавання олії це взагалі чудово. А найкраще місце для купівлі грилю це, звісно, комфі. Там є купа різних пропозицій, кожен зможе обрати підходящий для себе варіант. Крім того, зараз на багато позицій діють знижки. Можна замовити на сайті і забрати гриль в найближчому магазині. Можна замовити адресну доставку і вже Наступного дня тішити близьких смачненьким або оформити доставку через нову пошту. Обрати і придбати гриль ви можете за посиланням в описі. Комфі підтримали вихід цього відео, за що я їм дуже вдячний. Повернімося до неточностей у змалюванні власної історії успіху. Найбільш показовим біасом, тут, як на мене, є егоцентричне викривлення. Думаю, вже з назви зрозуміло, в чому його суть. Оцінюючи свої вчинки та рішення з минулого, ми схильні завищувати їхню цінність та правильність, а досягнення та внесок у загальний результат інших людей ми схильні занижувати. Якщо попросити членів команди оцінити свій внесок у роботу у відсотках, а потім додати отримані показники, то най Імовірніше, ви отримаєте більше 100%, адже кожен вважатиме свій внесок більш суттєвим ніж насправді. Отже, читаючи чийсь суб'єктивний виклад історії успіху, дуже ймовірно, ви отримаєте певну переоцінку заслуг автора і недооцінку ролі його колег, партнерів і так далі. Досі ми говорили про біаси, які стосуються власне, авторів успішних історій, але хиблять і споживачі цих історій. Доволі відомою хибою є Карго Культ. Найвідоміший приклад, який і дав назву цьому явищу, поведінка маланезійських туземців. Під час Другої світової їм перепадала частка вантажів, які доставлялися літаками для військових. Вони звикли до цього. Тож, коли поставки закінчилися, вони почали будувати із підручних засобів щось схоже на аеродроми, імітували і так далі, не знаючи реальних причин, вони намагалися таким чином викликати літаки з корисними вантажами. І я одразу хочу застерегти вас від насмішок над дурними племенами, адже такий прояв магічного мислення можна повсякчас зустріти і в нашому суспільстві. Якщо говорити саме в контексті успішного успіху, то я неодноразово спостерігав, як поціновувачі мотиваційної літератури вслід за успішними бізнесменами ставали веганами, починали Ставати о четвертій ранку, бігати марафони, мати лише однакові набори одягу, займатися духовними практиками, слухати конкретну музику і так далі. Іноді це дійсно щось корисне або, як мінімум, нешкідливе. Іноді це якась повна маячня. Але головне те, що робиться все це, свідомо чи ні задля підвищення своїх шансів на успіх. Оцей стартапер був веганом і став мільярдером. Кохана, викидай все м'ясо із холодильника. Дивіться, цей банкір бігає щоранку я теж так робитиму. І я не сперечатимусь, бігати зранку це може бути прекрасною звичкою, особливо, якщо ви кайфуєте від цього. Але вважати, що повторення ритуалів успішних людей зробить успішними і вас. Це абсолютно те саме, що по солом'яній рації викликати літаки з провізією. Це такий самий каргокульт. А якщо дивитися більш широко, то така орієнтація на авторитетів є пасткою наслідування, яка викликана ефектом німба. Коли ми читаємо біографію величної людини, ми вже знаємо, що вона вона велична, а отже, і сприймаємо її риси у світлі цього німба. Цей ефект до речі стосується не лише людей, а й цілих компаній. Найпростіший приклад цього бажання наслідувати стратегії компанії Apple або дуже успішною у свій час General Electric. Спойлер наслідування навіть найбільш успішних практик працювало далеко не завжди. Тому загалом моя думка така: я не проти описів успішних історій, не проти читання біографій людей, які досягли чогось. Якщо вас це мотивує чи надихає, то без проблем читайте. Якщо ви здатні виокремити і адекватно застосувати певні стратегії, то я тільки за. Просто пам'ятайте про неідеальність сприйняття цих історій і не сприймайте їх як еталон. Щоб розвивати в собі здатність ідентифікувати та протистояти біасам, я можу порадити декілька книг. Але перед цим хотів би подякувати людям, завдяки підтримці, яких існує і розвивається канал. Звісно, йдеться про когорту меценатів з Патреону. Ваші внески це те, завдяки чому я взагалі маю час та можливість читати розумні книжки, наукові статті та ділитися з усіма цікавою та сподіваюсь, корисною інформацією. Якщо і можна вважати, що я досягнув якогось успіху, то без жодного перебільшу. Ваш внесок дуже і дуже важливий. Дякую усім, хто підтримує на Патреоні та донатить безпосередньо на картку. Посилання та банківські реквізити для охочих долучитися до такої підтримки є в описі. Щодо корисних книг, крім вже згаданого путівника, який я розіграю, можу порадити класику: мислення, швидке і повільне Даніела Канемена, а також структуроване мислення Даніела Левітіна. Там, до речі, є приклади з життя успішних менеджерів або що, але з обґрунтованими та науковими контекстами, що значно змінює ситуацію. Також раджу книгу досить уже помилятися. Гарантую, що вона в рази корисніша, ніж десятки біографій у. Людей. Не забудьте підписатися, активуйте дзвіночок для сповіщень, вподобайте, прокоментуйте та поширте це відео. Ну а мене звати Артем Албул і я клятий раціоналіст.